23 серпня власну марку та конверт отримав Дніпровський академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Захід приурочили до сторіччя закладу. Перші особи міста та області на сцені урочисто провели спецпогашення 20 конвертів. Марка, вона була замовлена театром до свого сторіччя, ми виготовили для них таку марку. Отаких марок виконано всього 100 штук. Тому розумієте, яка цінність цієї марки. Уже зараз у нашому магазині філателістичному за ним стоїть черга, так що ви розуміли. А конверт – це робили ми. Конверт – це спецпогашення, це конверти, які ми, ну, до юбілею театру ми випустили 100 тисяч екземплярів таких конвертів. Якщо чесно кажучи, то ми навіть не знали про те, що нам буде такий сюрприз. Ось, і нас поставили нам до уваги, це буквально тиждень назад. Ми взяли марку із книги, яку випускаємо до 100-річчя, і розробляли цю книгу пані Шпаковська.